Вітаю в ефірі новини на відкритому, у студії Аліна Мирко. І про головні події п'ятниці від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Сусідські війни. У Дніпрі співвласники не можуть поділити приватний будинок. 25 безпритульних собак, які перебували у Харківському центрі для тварин, повернули до Дніпра. Знай свій статус, як жити з ВІЛ-інфекцією. Гармошка повертається. У Дніпрі автобус-гігант вийшов на 88-й маршрут. І про це все більш детально. Сусідські війни. У Дніпрі співвласники не можуть поділити приватний будинок. Постійні сварки, псування майна та навіть погрози. У чому справа, розбиралася Кристина Малікова. Родини Твіріцінових та Мірошник мають один будинок на двох. За останні роки будівля стала аварійною. Одного дня стіна обвалилася. Ніна Твіріцінова переконана, сусід це зробив навмисно. Я думаю, що це просто, щоб подвинути стіну, несуща стіна, подвинути стіну в нашу сторону, щоб у нас забрати там якихось сантиметрів 20, може, з такою тільки целью. По-другому ж ніяк не скажеш. Її чоловік Олег упевнений, сусід приватизував незаконним шляхом 9 квадратних метрів їхньої частини будинку. Откуди ці люди з'явилися, ми нічого не знаємо. Ніяких дозвільних документів на будівництво я не давав. Я навіть не знав, що вони будують. Воспрепятствувати я не можу, тому що йдуть погрози. Вони розрушили стінку вночі, зайшли в будинок, вибросили речі, поставили балки опорні і сказали, ми тут хазяїва. Натомість новий співвласник запевняє, із сусідами знайомий та має всі необхідні документи на земельну ділянку. Почав будівництво, бо будинок в аварійному стані. Більше того, намагається вирішити конфлікт. Дом старий, аварійний, видите состояние крыши у людей. Люди на протяжении 2 лет вообще ничего не хотят делать. И я прошу, говорю, давайте оформим документы надлежащие, нам нужны. И непосредственно будем делать ремонт. Люди говорят, нет, мы ни на что сгоду не даем ни в коем случае. Так как у меня уже моя половина рухнула. У мене не залишається нічого діла, як відновлювати. Адвокат у такій ситуації радить провести переговори та з'ясувати, чи порушують співвласники права на забудову на земельній ділянці. Якщо конфлікт не вирішується, варто звернутися до органів влади. В случае, если переговоры между собственниками не увенчаются успехом, я рекомендовал бы обратиться в управление государственного архитектурного контроля при Дніпропетровском городском совете с жалобой на действия данного собственника о том, что он незаконно проводит строительные работы. В этом случае инспекция обязана выйти, проверить законность проведения строительных работ, если есть нарушения, составить соответствующий акт и привлечь виновного к ответственности, предусмотренной законом. Поки що власники будинку не йдуть на контакт та вирішують конфлікт через юристів. Кристина Малікова, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпропетровська область – лідер із захворювання та смертності від ВІЛ-інфекції. Показники майже втричі вищі, ніж по Україні. На сьогодні в регіоні майже 37 тисяч ВІЛ-інфікованих. Сьогодні у Дніпрі можна було зробити швидкий, безболісний та анонімний тест на ВІЛ. Сегодня здесь для того, чтобы проинформировать население о том, что эта болезнь существует, и ее не надо там стесняться, бояться, а надо просто пойти и пройти тест на ВІЛ, знать свой статус. Тому ми завжди закликаємо, медичне суспільство закликає все населення для того, щоб пройти тестування на ВІЛ вчасно. І вчасно звернутися за медичною допомогою за отриманням антиретровірусної терапії. Знай свій статус. Ці жінки знають, що ВІЛ-інфіковані, та це не заважає їм вести повноцінне життя. Як жити з ВІЛ-інфекцією, яка залишається однією з основних проблем охорони здоров'я, дізнавалися наші журналісти. Вірус імунодефіциту людини – проблема загальноцвітового масштабу. Майже половина від загальної кількості ВІЛ-інфікованих – жінки. Вони більш вразливі як фізично, так і психологічно. Анна не приховує свій статус. О своем статусе я впервые узнала в 2006 году.
узнала случайно, когда попала в больницу скорой помощи с внематочной беременностью. На тот момент я уже порядка 2 лет жила с мужем. Мне было сложно принять эту інформацію, тому що буквально за год до этого я здавала тест, він був отрицательным. Жінка говорить, що двічі не могла повірити в те, що її ВІЛ-статус позитивний, аж поки не захворіла на туберкульоз. Саме тоді відчула на собі всі жахи дискримінації. Долати їх допомагали рідні та близькі. Чоловік, який узнає о своєму статусі, він якимось образом замикається. І несмотря на те, що 21 век дуже багато інформації, все одно, ну, надо пережить какие-то этапы вот принятия этого ВИЧ-статуса. Это не так просто, потому что все равно в мире существует стигма дискриминации по отношению к этим людям. Фахівці вважають, що основною проблемою виникнення ВІЛ-інфекції є брак сексуальної культури. Жінки не завжди можуть сказати чоловікові «ні», коли він наполягає на близькості без контрацепції. Це підвищує ризик зараження. Не всі контакти в моїй житті були захищеними і... Дело тут даже не в отсутствии информации о том, что есть ВИЧ и есть презервативы. Больше об умении сказать «нет» или настоять на своем. Зачастую, почему больше девочки уязвимы в плане ВИЧа? Потому что они не могут настоять на том, чтобы партнер использовал презерватив. Подолати проблеми, з якими стикаються жінки, що живуть з ВІЛ, складно, але можливо. Лікарі та самі ВІЛ-позитивні закликають суспільство відповідально ставитися до власного здоров'я. Бо сьогодні у світі понад 30 мільйонів ВІЛ-інфікованих. Твій кожен день може бути останнім. Як ти проживаєш цю життя? На що ти тратиш своє час? На те, що ти не любиш, на те, що тебе ранить, чи на те, що тебе наповняє радість? Щороку Всесвітній день боротьби зі СНІДом відзначається 1 грудня. Наталія Гейман, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Назад додому 25 безпритульних собак, які перебували в Харківському центрі для тварин, повернули до Дніпра. Усе через побоювання, що їх там вб'ють. У деталях розбиралися журналісти «Відкритого». Дніпровське комунальне підприємство «Зооконтроль» разом з заступником міського голови Михайлом Лисенком приїхали до Харкова, аби забрати безпритульних собак до Дніпра. Саме тих, яких виловили нещодавно на території підприємства «Інтерпайп». Завод провів тендер на вилов та стерилізацію чотирилапих. Конкурс виграло приватне харківське підприємство. Зоозахисники на це відреагували негативно, мовляв, у цьому центрі їх вбивають. Просто почитайте це на форумах. Огромне кількість своїх сотні зоозахисників, які проводили свої расследования, они летали дронами, они находили скотомогильники и так далее. Вот смотрите, давайте так, я не буду никого ни в чем попенять, это есть такая теорема. Мы со своими животными справимся самостоятельно, мы никого убивать не будем. В свою чергу представник Харківського центру запевнив, з тваринами поводяться добре. За рік до центру потрапляє до 3000 безпритульних. Половина з них знаходить нових господарів. Є определенна прослойка так називаємих зоозахисників, які привикли наживатися на допомогу страдающих животных. У нас прекрасные условия содержания, единственный в Украине центр, который отвечает европейским нормам содержания животных. У центрі запевняють, тварин годують, вольєри прибирають та всім собакам та котам проводять плановий медогляд. Убирать в вольерах – это прежде всего, щоб вода була, що ще? Утепляємо будки, постійно кормимо, вони не жалуються. Компанія «Інтерпайп» забезпечить грошима отримання собак у притулку. Смотрите, вопрос такой стоит. Наших собак устроить на проживание в этом приюте, да, они там будут жить. Считайте, что это есть оплата за проживание наших собак. Тому вот такая ситуация. Да, мы проявили, мы поддерживаем эту ситуацию, считаем, что животные должны быть в нормальных условиях, их должны нормально питаться. Наразі всі 25 собак вже у Дніпрі. Поки їм не знайдеться господар, перебуватимуть у КП «Зооконтроль». Марко Ручка, Олександр Вернігуров, Open News, телеканал «Відкритий». Грамоти та цінні подарунки. Сьогодні у Дніпропетровській облдержадміністрації нагороджували учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Вони згадували, як приборкували небезпечний реактор понад 30 років тому. Я був з августа по ноябр місяць 87-го року, і у мене 65 виїздів іменно на станцію. Буквально через 2 місяці я вже почував, у мене один глаз заплив. До того пиль от ця ядовита була, що мені вже через 2 місяці треба було операцію робити.
Намистинка до намистинки і модний браслет готовий. Неповторний аксесуар можна створити на майстер-класі. Курси з бісероплетіння організували для дітей-атовців. Уже другий рік поспіль їх проводить Дніпропетровська облдержадміністрація. Секрети створення браслетів з бісеру дізнавалася й наша Олександра Філь. Вероніці 9. Каже, плете браслети з задоволенням, бо потім його носитиме. Я тут тільки второй раз, але мені подобалось робити сережки. Я хотіла б ще прийти, там щось інтересне поділити. В якості тренерів – волонтери Червоного Хреста. Кажуть, уже не перший рік вчать плести браслети-обереги. Ми завжди обираємо по, ну, можна сказати, актуальності. От наразі зараз актуально, щоб носити червоні ниточки. Всі зараз носять. Ми вирішили діткам зробити чуть-чуть красивіше, додали туди трошечки хрусталиків і вийшло дуже гарно. Такі майстер-класи об'єднують сім'ї, переконані організатори. Інколи рукоділлям займаються не лише діти, їм допомагають і батьки. Вони вже у нас і такі листівки цікаві, ну, робили власноруч, і прикраси. Це був такий дуже цікавий майстер-клас до Хеллоуіна. Вони робили, дівчата, прикраси собі. Там також були там і заколки, і, ну, якісь там брошки. Головне в подібних заходах – психосоціальна підтримка дітей. Олександра Філь, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Історія Дніпра з перших вуст. Тепер про пам'ятки міста розказують історичні постаті під час екскурсій. На одній з них побувала наша Кристина Малікова. Віктор Бородін – студент 5-го курсу факультету історичних наук. Прийшов на вокзальну площу, аби поринути в історію. Йому є що розповісти про Дніпро та видатних людей. Вирішив перевтілитися в Нестора Махна для довершення образу капелюх та шабля. Я не знаю навіть, чи варто взагалі розповідати про постать Махна в тому сенсі, наскільки вона важлива для дослідження. Бо сьогодні Махно настільки розкручений, що, по-перше, це найідеальніша тема для самої екскурсії, а по-друге, це постать, про яку завжди можна говорити і завжди цікаво, бо тут навіть сама тема міфи Махно і справжнє Махно – це вже окрема тема для досліджень. Крім студентів, проводити екскурсію будуть і професійні гіди. Долучитися до них може кожен бажаючий. Невеличкий екскурс по основним місцям, які пов'язані з Нестором Махно. Це невелика така прогулянка центру міста. Згодом ми завітаємо до музею українського живопису, де нам проведуть майстер-клас виготовлення гравюри з відбитком Нестора Махно. Незабаром екскурсію проведе видатний український історик, археолог, етнограф і фольклорист, чиє ім'я носить центральний проспект Дніпра Дмитро Яворницький. Такі екскурсії планують проводити два рази на місяць. Кристина Малікова, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Кіно, яке руйнує міфи. У Дніпрі презентували фільм «Соловей співає, доки голос має». Головний герой – українська мова. Розглядається вона не через призму політики, а лінгвістики та історії. Переглянула стрічку і знімальна група «Відкритого». Роки роботи та зйомки у 5 країнах. У фільмі занурюються в глиб історії, досліджують та руйнують міфи, які насаджувалися століттями, ділиться співавторка стрічки. Загалом стрічка про спростування міфів про українську мову, і мені здається, що нам вдалося це зробити. Один із них – це «Яка різниця?». Ні, різниця є, якою мовою говорити, тому що мова – це не просто засіб спілкування, засіб комунікації, це маркер свій чужий. На презентації фільму повна зала. Організатори впевнені, що після його перегляду кількість людей, які зрозуміють важливість української мови, значно зросте. Ми на нього запросили спеціально максимально багато людей, лідерів думок, педагогів, керівників різних освітніх закладів, щоб вони потім проникли з цим фільмом і потім сприяли показу його максимально масштабно в навчальних закладах. У Дніпрі відновлюють традицію кінопоказів. Розповідають, тепер перегляд документальних та історичних фільмів буде частіше. У нас йде десятиліття української мови. У нас не рік української мови, а десятиліття. І це дуже важливо – створювати такий культурний простір.
Фільм викликав неабиякий ажіотаж у глядачів. Говорять, його буде корисно переглянути кожному. Фільм приголомшує. Однозначно, я вважаю, що він не залишить нікого байдужим, і студенти в тому числі коледжу дивились. Дійсно, там є відповіді на дуже багато питань, які хтось соромився задати, а хтось, можливо, там якось в собі плекав. Незабаром стрічка вийде на великому екрані. Її трансляція – на одному з національних каналів. Згодом фільм можна буде переглянути в інтернеті. Дар'я Пшенична, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Гармошка повертається. У Дніпрі автобус-гігант вийшов на 88-й маршрут. Поки що це перша машина тестова. Проїхалися в автобусі і відкритий. Цей гігант за один рейс може перевезти понад 160 пасажирів. Деякі дніпряни не приховують здивування. Автобуси великі завжди потрібні, тому що маленькі автобуси треба обирати, такі як спринтера. В них незручно їздити, тому що 18 сидячих і 10 чоловік стоять, і вже вони повні. А як великі автобуси, вони намного комфортабельніше. А деякі пасажири все ж до автобусу гіганта ставляться скептично. Те, що воно не потрібно, тому що в зв'язку з тим, що він зупиняється за поворотом після Байкальського, там нету ні переходу, нічого. Де він буде зупинятися, як і як люди будуть правильно переходити дорогу. Це дуже хороший автобус. Вас ці влаштовують, так? Абсолютно. Нова машина вийшла на 88-й маршрут. Це ділянка, яка найбільш завантажена у Дніпрі. Водій Микола каже, раніше керував середнім автобусом, та коли сів за кермо гармошки, став почуватися впевненіше. В принципі, нічого не помінялося. Розположення кнопок аналогічно, як і на предыдущих автобусах. Все те ж саме. В принципі, тільки увеличилась длина автобуса. Одна із родзинок гармошки – можна натиснути кнопку із середини, і потрібні двері відчиняться. Це робиться для того, щоб зекономити теплоносій, тобто для того, щоб менше обігрівати салон. І більш зручніше навіть для пасажирів, яким, коли не треба нікому виходити, двері відчиняються, треба просуватись далі. Тобто це питання зручності та економії. Автобус не новий, його транспортували зі Швеції. Наступного тижня на лінію вийдуть ще дві такі машини. До кінця грудня дніпрян будуть перевозити 4 такі гармошки. Аліна Мирко, Тетяна Острелуцька, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з «Відкритим» і до зустрічі у наступному ефірі.